Вітаю глядачів телеканалу ОТВ. Сьогодні в програмі «По суті» говоримо з головою Сумської районної ради Вадимом Акпіровим про життя Сумського району і про перспективи, які бачать на цій території. Вадиме Вагіховичу, добрий день. Отже, 2017 рік майже вже завершується. І яким він був для Сумського району? Що вдалося зробити? Які перспективи ви бачите? Доброго дня і вам. Дійсно, 2017 рік для Сумського району був дуже знаковим, тому що, як ви знаєте, в країнах відбувається багато сьогодні змін, багато реформ. Це обумовлено тим вектором розвитку, який Україна для себе, який намітила для себе наша країна. І дійсно президент і уряд розуміють, що не змінюючи системи взагалі державного устрою в країні і управління, неможливо буде нам повноцінно інтегруватися в тому напрямку, який ми обрали. Всі ми розуміємо, що іншого шляху в нас нема вже. Ми обрали для себе євроінтеграційний вектор розвитку, тому і всі ці процеси відбуваються саме для того, щоб підстроїти нашу систему управління до європейської моделі, яка сьогодні існує. Сумський район не став виключенням в цих процесах, і також ми приймали активну участь в запропонованих реформах. Як ви знаєте, в Сумському районі об'єдналися 4 громади вже на початку року, і зараз ще в 2 пройшли вибори. Вибори пройшли досить успішно для нас. Ну, для нас успіх – це коли немає порушень, коли все пройшло згідно чинного законодавства, і ніхто не пред'являв потім претензій, що були якісь фальсифікації. Виграли дійсно достойні кандидати. Будемо сподіватися, що в них вдасться втілювати ті задуми і ті обов'язки, які сьогодні на них возлагають люди, і ту довіру, кредит довіри оправдають, які їм сьогодні надано. Що таке взагалі децентралізація, так багато про неї говорять, ще, мабуть, не потрібно вже пояснювати багато, але хочу ще раз наголосити, що це перш за все передача повноважень на місця. Повноважені гроші, так є, передаються і обов'язки, але ж передається повністю ресурс, яким громади можуть вільно користуватися і самостійно вирішувати напрямки розвитку тої території, яка в них є. Для Сумського району цей процес особливо важливий, бо це великий потужний район, але проблемою того, щоб створити тут одну громаду, є те, що в центрі Сумського району знаходиться обласний центр міста Суми, як окрема адміністративна територіальна одиниця. От як ви бачите процес розвитку Сумського району в подальшому у зв'язку з такими от особливостями? Центром Сумського району є місто Суми, який є обласним центром. І із-за цього сьогодні ми не можемо об'єднатися в одну велику громаду, так як зробила, наприклад, Краснопілля, з там центром в Краснопіллі. І сьогодні маємо успішну досить Краснопільську ОТГ, яка, я впевнений, буде прикладом не тільки для Сумської області, а в майбутньому для всієї України. Тому постає питання тих населених пунктів, які сьогодні є фактично такими спальними районами міста Суми. Вони юридично і де-юре залишаються в Сумському районі, але інфраструктурно, людьми, побутом, вони вже давно є містом Суми. Такі, як Велика Чернечна, такі населені пункти, як Косівщина, Стецьківка, де 90% майже людей працюють в місті Суми. І фактично інфраструктурні об'єкти, вони всі лежать на плечах сільських рад місцевих, але кошти і податки за цих людей отримує місто Суми. Як ви знаєте, що основним податком, з якого наповнюється бюджет, є ПДФО. І, відповідно, якщо люди працюють в місті, вони працюють на підприємствах міста і податок сплачують там. Хоча користуються всією інфраструктурою, школами, дитячими садочками, медициною на території тих сільських рад, на яких проживають. Тому постає питання дуже гостро, що з цим всім робити. Хоча не стільки питання. Відповідь на нього, вона виходить сама собою. Тобто вони фактично інтегровані, чому не інтегрувати їх далі юридично. І такий закон, щоб уже до обласного центру приєднувати ближні села? Є така можливість в будь-якому разі, навіть без закону, є закон про об'єднання, про децентралізацію, і це можливо було робити і раніше, навіть на початку. Єдине, на що там міська влада, коли ми виходили з такими пропозиціями, говорила, ну ви ж розумієте, що це перевибори, що сьогодні депутатський корпус на це не погодиться. Ну і дійсно, ми знаємо, що в міській раді склалася така ситуація, де домінує фактично одна партія, одна політична сила, яка сьогодні повністю підконтрольна
меру міста, і ну, їм просто невигідно це робити, тому що не зрозуміло, як складуться обставини, і що буде після виборів, коли утвориться об'єднана територіальна громада. Хоча, ну, я так бачу, що сьогодні керівництво міста також розуміє, що це процеси незворотні. І в будь-якому разі місто Суми буде в більш трошки в інших кордонах. І ідея Великих Сум, яку я особисто пропонував міському голові, і те, що ми сьогодні пропонуємо місту, вона, ну, хочемо ми, не хочемо, вона буде втілена в життя. Можливо, пізніше. Але я впевнений і глибоко переконаний, що будь-які реформи, якщо вони робляться, вони повинні проходити дуже швидко. Якщо ми затягнемо з цим процесом, то ми отримаємо проблеми і для Сумського району, і для міста Суми. Як я вже казав, навіть сьогодні постає питання фінансування тих шкіл. Наприклад, Чернеччинська сьогодні школа, Велика Чернеччинська, вона є однією, поправочно вважається, однією з найкращих шкіл області. Вона виграла конкурс на кращу опорну школу області, отримала грант американський в конкурсі саме опірних шкіл, і там зараз роблять, помімо тих робіт і коштів, які вкладає сьогодні Сумський район безпосередньо в неї, ще вони отримали кошти ці грантові, будуть утеплені фасади, отримали класи біології, класи хімії, тобто йде розвиток. Школа потужна, школа приймає багато дітей і навчає багато дітей, і в тому числі з міста Суми, навіть з тих районів там Барановки, які пролеглі, люди возять туди своїх дітей, тому що розуміють, що ну, там потужний дуже високий рівень освіти. Але фінансувати нам фактично не буде можливості її фінансувати. Чому? Тому що створюються об'єднані територіальні громади, вони вже виходять зі складу району, вони не платять податки в районний бюджет, а самостійно Чернеччинська рада не зможе нічого зробити, тому що більшість її жителів працює в місті Суми. Ми виходили з пропозицією до міського голови, що давайте заключимо якісь там угоди, хоча б на освіту, на там дитячі садочки, на всі ці речі, якими користуються мешканці і міста Суми також. Ну, далі обіцянок, воно чомусь не йде, можливо, багато справ, можливо, не до цього, але ми в будь-якому разі від цієї проблеми нікуди не дінемося, і нам її потрібно вирішувати. Я впевнений, що потрібно вирішувати її вже зараз, починати про це говорити. І створювати об'єднану територіальну громаду Сумську ОТГ з цими населеними пунктами. Тому що для міста Суми також є багато питань, куди розширювати свої кордони. Наприклад, сьогодні я бачу, що постає гостре питання з вивозом сміття і з будівництвом сміттєпереробного заводу. Той полігон, який був в Верхній Сировецькій, він фактично не зарекультивований і не закритий. І те, про що там говорили вже місцеві жителі, що місто Суми повинно виконати ну, ті обіцянки, які обов'язки, які на себе взяло. І не доробивши Верхній Сировеці, ще не зарекультивувавши той полігон, вже виходять місто Суми з пропозиціями щодо Бобрика, щодо нового полігону, давайте щось зробити, знову обіцянки. Та не потрібно, на мою думку, обіцяти і там завтраками кормити, що ось ми будемо спільно там працювати, якісь договори з вами заключимо. Давайте зробимо одну громаду. І це буде одна проблема, як для міста Суми, для району, так і ну, не буде в нас же більше різних проблем, тобто питань району або міста. І ми постійно сперечаємося, чиє це питання, міста або району. У нас буде одна громада, яка фактично місцевими жителями вже давно інтегрована один в одну, і ми будемо спільно вирішувати наше питання. Я впевнений, що і Сумський район сьогодні потрібен місту Суми, і місто Суми сьогодні також потрібно Сумському району. Цілком нормальна і перспективна ідея, от цей проєкт створення Великих Сум, але очевидно, що ініціатива тільки від вас виходить. Чи погоджується на це, чи підтримує це сумський міський голова? Боротьба за владу дійсно сьогодні не дає ці ідеї воплотитися у життя, тому що, як я вже казав, сьогодні тотальну більшість і перевагу має одна політична сила підконтрольна міському голові повністю в міській раді. І дійсно це такий ресурс, з яким не хочеться нікому розставатися сьогодні. Хоча це принесло позитив і для міста, і для району, як я вже казав до цього. Нам закидають якісь там речі, що а навіщо місто Суму такий тягар, а звідки брати кошти на фінансування. Повірте, не так багато коштів буде потрібно для цих територій з міста Суми, щоб підтримувати в належному стані ті об'єкти. По-перше, ці сільські ради, я ж не кажу, що вони взагалі без грошей, вони заробляють якусь частину коштів. А з іншого боку, ті місцеві жителі, які живуть в
цих населених пунктах, вони фактично сплачують податки в місті Суми. Тобто це не буде означати, що, що хтось комусь сяде на шию і буде фінансуватися за рахунок інших. Тобто фактично жителі Сумського району, вони вже сплатили ці податки і вони чесно хочуть ці податки, щоб їм повернули. І коли це буде одна громада, так питання поставати не буде. А якщо ті закиди, що кажуть, немає коштів сьогодні, подивіться, будь ласка, на залишки. По моїй інформації, сьогодні я спілкувався з депутатами міської ради. В минулому році 320 мільйонів, думайте стільки в цю цифру, 320 мільйонів нерозподілених залишків, які були не використані в попередньому році. Тобто за 2016 рік ці кошти просто не змогли освоїти. Так що немає проблем в місті або немає проблем в навколишніх селах, щоб ми могли так ось просто 320 мільйонів залишити на інший рік або там на якісь депозити сьогодні покласти. Тому я не розумію, в чому проблема. Це потрібно робити і потрібно робити швидко, щоб не затягувати. Тому що будь-яке затягування часу – це завжди проблема. Тому що ми не можемо відійти від старого і до нової системи не можемо перейти. І оце телепання між старим і новим, воно зазвичай створює проблему. Тому це потрібно робити і від цього виграє і район, і місто Суми. Тому що місто Суми отримує більш велику територію і перспективи для розвитку в розрізі створювання нових підприємств, в розрізі створювання нових робочих місць і, відповідно, потім отримання податків. Сьогодні ті кошти, які з'явилися в місцевих бюджетах, це не є заслуга якоїсь однієї людини. Це і була задумка реформи децентралізації основна в тому, щоб передати повноваження і передати ресурс. Тому, коли кажуть мені, що ну подивіться, все ж таки щось же ж робиться там в тому ж місті. Ну можна зробити аналіз, які бюджети були до цього, до втілення реформи децентралізації, які бюджети є зараз. Наскільки я розумію, що там за часів Мінаєва бюджети розвитку були зовсім інші. Вони були в 10 разів менше. Хоча приблизно ті самі речі в місті робились там і дороги, і якісь комунікації і так далі. Сьогодні абсурдна ситуація. Кажуть, грошей нема в місті для того, щоб йти на співпрацю з Сумським районом. І в той же самий час 320 мільйонів залишається нерозподіленим. Ми порахували на всі повністю об'єкти Сумського району, які спільно використовуються фактично сьогодні населенням міста Суми і Сумського району, потрібно близько 25 мільйонів. При тому, що податків Сумський район, жителі Сумського району, які працюють в місті Суми, сплачують близько 30 мільйонів в міський бюджет. Ми хочемо спільно створити одну потужну громаду, яка буде потім взірцем і прикладом для багатьох міст і обласного значення також в Україні. Але зараз поки що доброї волі підтримати вашу ініціативу не видно, да? До кінця сьогодні ніхто не знає про це. Готуються певні законопроекти про агломерації, про міста там обласного значення. Можливо, це буде цей процес перейде з добровільного в якийсь примусовий і піде швидше, якщо в Києві зрозуміють, що все ж таки добровільність – це така штука, яка до певної межі працює. Потім потрібно або ставити крапку і вирішувати ситуацію, або взагалі нічого не робити. Тому що, наприклад, сьогодні в Сумському районі маємо таку ситуацію, що об'єдналися потужні громади. Ми створили 6 ОТГ вже, але залишилися в нас такі маленькі населені пункти, ті, які супутники міста Суми, які фактично повинні бути інтегровані в місто. І в той же час ми не можемо ліквідувати ні адміністрацію району, ні раду, хоча такої потреби вже великої нема в таких апаратах. І маємо дуалізм, тобто є велика державна районна адміністрація, є районна рада, є вже створені об'єднані територіальні громади, хоча які фактично не мають вже спільних бюджетів сьогодні з Сумським районним бюджетом. Тому я кажу, що реформи вони повинні проходити або дуже швидко, і для того, щоб перейти від однієї системи до іншої, або не розпочинати їх взагалі. І сьогодні великі такі ліцемерія, коли ми бачимо представників певної політичної сили, які в парламенті не голосують за ті закони, які могли б дати поштовх завершенню цих реформ. А на місцях кажуть, що вони є начебто чуть ли не ідеологами цієї реформи децентралізації. Ну, відповідно ж користуються грішми. Відповідно користуються грошима, які сьогодні отримали тільки завдяки цій реформі. Розумієте? Тому що якщо б у міста Суми був той бюджет, який був до впровадження цих законів, які пов'язані з децентралізацією, то, мабуть, сьогодні був би хаос і колапс у місті. А так, є ресурси, відповідно,
людина, ну, можна говорити про те, що ну, ми щось робимо. А що зроблено, коли навіть не встигають освоювати ті кошти, які є? Подивіться, сьогодні є багато прикладів, навіть в той же Сумській області, міст успішних. То той же Тростянець можемо взяти. Так, там не все гарно, але залучаються і грантові кошти, і свої повністю використовуються. Ви спитайте умови у того, що в нього можлива була б така ситуація, коли 300 мільйонів залишилося б невикористаних. Я думаю, неможливо було. Так і в Сумському районі сьогодні неможливо, щоб залишилися якісь кошти. Основне завдання сьогодні нас, як керівників району, це ефективний менеджмент, ефективне використання тих ресурсів, які є, і залучення додаткових ресурсів. Ми, до речі, в цьому році попрацювали з деякими підприємцями, які були раніше зареєстровані десь в Києві і сплачували податки там. І коли ми говорили про соціальні угоди, вони кажуть, ну це ж хазяєва в Києві, звертайтеся туди. Там, якщо стосується до податків, податки фірма зареєстрована не в Сумському районі, відповідно сплачують в іншому місці, ну також, ну звертайтесь кудись. Там, ми сказали, слухайте, ну якщо таке відношення буде до нас, то і ви ж отримаєте певну реакцію з боку влади. І деякі підприємці зрозуміли, що більш комфортно співпрацювати з владою на території. Перереєстрували все ж таки ці підприємства в Сумський район. Додатково були залучені кошти. Також державні установи деякі зараз залучаємо і кажемо, якщо ви хочете, щоб ми вам допомагали, ті ж військові частини фактично дислокуються на території Сумського району. Ми багато допомоги в цьому році оказували з там на побудову, різноманітні ремонти, відновлення техніки і так далі. Кажемо, а коли дивимося, де зареєстровані десь в іншому місці, також притягнули сюди. І близько 30 мільйонів додаткових податків залучено. Так це ті кошти, які, ну, тобто, розумієте, ми потребуємо ще додаткового залучення певних організацій, які будуть сплачувати податки тут, для того, щоб ми більше змогли зробити. І повністю буде прийматися новий бюджет, буде адміністрація звітувати про використання того бюджету, і повірте мені, в Сумському районі не буде неосвоєних мільйонів, навіть, я думаю, десятків тисяч не буде неосвоєних. Мені ця ситуація не зрозуміла. Чому така пасивність? Ну, можливо, коли ви отримуєте такий карт-бланш в плані того, що навіть, розумієте, яка ситуація сьогодні в місті. І міському голові не потрібно навіть з кимось домовлятися. Є фактично ручна політична сила. І коли були пропозиції від такі досить гарні там від різних політичних сил і представників різних фракцій щодо виділення там коштів на міський транспорт, коштів на реалізацію депутатських повноважень, то знову ж така та політична сила міського голови ставила ці питання просто на консолідоване голосування. Що це означає? Це означає, що є команда, і ми просто голосуємо так, як сказав міський голова. І всі там 19 чоловік голосують однаково, хоча потім підходять і до мене, і до депутатів міської ради і кажуть, слухайте, ну так, а чому так? Це ж неправильно, дуже гарні у вас пропозиції. Коли в них питають, а чого ж вони голосували, якщо це гарні пропозиції? Ну, нам сказали. Так, в мене постає питання, так що це таке? Це депутатський корпус сьогодні в міській раді? Чи це маріонетки, які просто давлять на кнопки і тоді, коли їм скажуть? Тому це питання також можна було б вирішити з позитивом для міста Суми, тому що якщо б об'єдналася, утворилася Сумська об'єднана територіальна громада з центром міста Суми, яка приєднала до себе населені пункти навколо Сум, це дало б можливість сформувати більш професійний, більш ефективний депутатський корпус. Ну і відповідно це ж ризики для міського голови сьогодні. Він не факт, що він залишиться в своєму кріслі. Тому, мабуть, це і є основною перепоною сьогодні для створення потужної Сумської ОТГ. Місто Суми, якщо сьогодні вони чекають закону про визнання міст обласного значення вже спроможними об'єднаними громадами. І це дасть можливість нікого не приєднувати до себе, а просто ну, їх визнають об'єднаною громадою, і вона залишиться в тих самих кордонах. Але ж вони не говорять про те, що вони не зможуть залучити додаткові кошти з державного бюджету. Чому? Тому що ці кошти виділяються на сільські території. Відповідно, якщо місто Суми об'єднається з населеними пунктами Сумського району, а це досить багато, це такі як Велика Чернеччина, Битицька сільська рада, Стецьківська, питання стає по Косівщинській, можливо, буде питання навіть по Садівській сільській раді.
Чому? Тому що, ну, також ви бачите, сьогодні вийдуть на Роменську. Будинки оці всі елітні, які побудовані на виїзді з міста Суми в напрямку Києва. Це ж фактично територія Сумського району. Так закон прописаний, що допомогу з державного бюджету отримують тільки сільські території. Тому місту Суми дуже вигідно, щоб до них приєдналися населені пункти саме статусом села. Тому що вони зможуть залучити тоді і кошти, державні кошти, на будівництво інфраструктури, таких як дороги, такі як, наприклад, ті ж колектори каналізаційні. Сьогодні в тому ж саду постає питання гостро з каналізацією. І її можливо було б об'єднати сьогодні з міським колектором, виділити на це кошти, отримати кошти з державного бюджету. Дуже остро постає питання з очисними спорудами того ж міськводоканалу, який не справляється фактично. Його також можна було б реконструювати за якісь державні кошти і програми. Тобто це життєво необхідно сьогодні, як місто, так і район. Тому потрібно не ставити особисті інтереси на перше місце, а ставити все ж таки інтереси громади, великої сумської об'єднаної територіальної громади, яка, я впевнений, що обов'язково воплотиться в життя і обов'язково буде.